Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий», з вами Анна Горбунчук. І наразі ми говоримо про те, за яких умов українці можуть купувати долари в банку. Сьогодні в наших гостях Кирило Черкашин, співробітник комерційного банку та громадський активіст. Пане Кирило, я вас вітаю. Ну що ж, як наразі взагалі зараз у банках комерційних або ні, можна купити долари за курсом 37? Вітаю, шановне панство, шановні телеглядачі. Розпочати слід тему з депозитів. Саме через депозити зараз дозволили купити трохи валюти громадянам України. Звертаю вашу увагу, що таке депозит? Депозит – це можливість звичайному громадянину, людині, надати кошти фінансовій установі, щоб та в подальшому отримувала з цього прибуток, а клієнт отримував свої відсотки. Коли відкривається депозит, можна обрати термін та умови. Відкриваючи депозит, варто детально переглянути умови. Звернути увагу, як саме будуть виплачуватися відсотки. Це щомісячно, щоквартально або в кінці терміну. Також клієнт повинен обов'язково переглянути, чи входить ця фінансова установа або, скажімо так, банк до фонду гарантування вкладів. Мається на увазі, що якщо трапиться якийсь прикрий випадок, щоб ці кошти все ж таки отримати. Бо, на жаль, ситуація дійсно може бути нестандартною в нинішніх умовах, тому на це звертайте увагу. Тим паче, що наразі сума гарантованих вкладів – це 400 тисяч гривень за ідентифікаційним кодом людини. Це означає, що кожен громадянин України може компенсувати свої вклади, якщо банк або фінансова установа входить до фонду гарантованих вкладів, до 400 тисяч гривень включно. Наразі також розглядається ще підвищення до 600 тисяч гривень, тому що всі ми розуміємо, що є інфляція і супутні економічні процеси. Я правильно розумію? Тобто щодо депозиту, якщо я, наприклад, захочу покласти от 100 доларів, це буде точно курс 37, і я просто їх кладу на депозит і все, вони там зберігаються. Трохи тепер детальніше, як саме купити валюту для того, щоб відкрити саме валютний депозит. Різні фінансові установи пропонують, звичайно, різні умови. Є рекомендація та розпорядження Національного банку України щодо дозволу продажу валюти саме для депозитних вкладів. Наприклад, низка комерційних банків вже реалізувала ці умови і є можливість навіть через мобільний додаток з гривневої картки відкрити доларовий депозит, надалі, щоб його також повернули на гривневу картку або на валютну картку, якщо є в клієнта така. Також є можливість створити вже додаткову картку валюту, на яку у кінці терміну буде виплата цього депозиту. Але є багато особливостей. Наприклад, деякі банки можуть навіть брати комісію за те, що відкривається валютний депозит з гривневої картки, звертаю вашу увагу. Також є багато питань стосовно курсу конвертації, за яким саме гривні перетворюються у валюту. Більшість банків зараз тариф пропонує в районі 37 гривень 40 копійок за долар. Але варіюються пропозиції зараз на сайті Мінфіну, можна перевірити. Звертаю вашу увагу, Мінфін – це комерційний сайт, до державного він не має відношення, тому що там немає частки ГОВ, звертайте на це увагу. І там є пропозиція на ринку від 37 до 37 гривень і 80 копійок. Мається на увазі, що у клієнта на картці є гривневі сума, яка буде конвертуватися у долар. Також звертаю вашу увагу, що у гривневому еквіваленті дозволяється наразі Національним банком України за одним ідентифікаційним кодом людини сума депозиту до 50 тисяч гривень, яка буде конвертуватися у валюту по діючому курсу на момент покупки. Також деякі банки встановлюють такі обмеження. Наприклад, якщо людина звертається до першої години дня, мається на увазі до 13.00, то депозит, валюта, гривня конвертується у валюту цим днем, і депозит починає діяти з цього дня. Якщо після першої години до кінця робочого дня, до 6 години, як працює більшість банків, то це вже з наступного дня буде дата відкриття депозиту. Також на це звертайте увагу і розраховуйте свій час. Додатково також звертайте увагу, які саме умови повернення цього валютного депозиту. Мається на увазі, що клієнт отримує кошти з валютного депозиту на свою гривневу картку і буде зворотня конвертація. Або надалі все ж таки відкривається окрема валютна картка, на яку буде виплата відсотків у валюті вкладу, наприклад, це долар або євро. І в кінці терміну також цей депозит у валюті повернеться на картку. І надалі вже умови зняття. Я розумію, що зараз багато людей відкриває депозити доларів саме з метою виграти на курсі, який все ж таки, на жаль, зростає. Проте Національний банк робить різні заходи для того, щоб поступово це відбувалося. І, наприклад, якщо зараз людина купує, конвертує долари по 37,
37,8, а надалі вже восени, наприклад, відкриючи депозит на 3 місяці, скажімо так, або осінню вже отримують ці кошти, якщо 3 місяці депозит, то, наприклад, вже щоб по 40 обміняти їх і вже виграти на доларі 3 гривні. Також слід звернути увагу, які ставки тарифні за депозитами пропонують банки. Наразі комерційні банки пропонують більш вигідні умови. Зараз варіюється ставка від 0,1 до 3% річних доларових вкладів. Це залежить від терміну, по-перше, і, по-друге, від умов відкриття. Більшість банків все ж таки пропонує відкрити валютний депозит саме через відділення, тому що це пов'язано з низкою заходів програмних комплексів. Тому банку простіше фінансовій установі відкрити депозит саме через відділення. Інші банки, які пропонують, скажімо так, менш вигідні умови, проте є дистанційне відкриття. Тому кожен для себе зможе обрати варіант, якщо йому зручніше відвідати відділення і виграти при цьому декілька відсотків річних, або все ж таки відкрити дистанційно і очікувати прибуток на тому, що через декілька місяців він здасть ці долари і виграє на різниці саме курсу валюти до гривні. Тож, власне, який відсоток дає депозит і скільки можна заробити, якщо ми не говоримо про підвищення самого курсу? Наразі, як я зазначив, у гривневому еквіваленті, наприклад, зараз депозити варіюють від 1% до 15% річних. Звертаю вашу увагу, що різні фінансові установи на різні терміни пропонують різні загалом умови і тариф. Найрозповсюдженіший зараз короткотерміновий депозит, він від місяця до 3 місяців. У гривні це в середньому, звертаю вашу увагу, наразі пропонують від 8% річних до 12% річних. Це вклад на 3 місяці з щомісячною виплатою відсотків. Це актуально, наприклад, для тих, хто намагається на повсякденні витрати отримувати кошти відсотків. Наприклад, якщо там сума депозиту до 100 тисяч гривень, то щомісячна людина буде отримувати, відкриваючи вклад на 3 місяці, 1000 гривень, які вона може пускати в повсякденні витрати. Але звертаю вашу увагу, що на прибуток за, наприклад, виплата з депозиту, вона ще має, скажімо так, частку, яка списується на податки. З прибутку на депозит 19,5% з цього прибутку з депозит списується на податки. Але скажу так, одразу деякі клієнти питають, чи це відобразиться в майбутньому на особистій справі, наприклад, там на пенсію. Ні. Банки сплачують ці відсотки без особово. Мається на увазі, що установа за сумою вкладів сплачує ці відсотки, і вони ніде за людиною, за її ІННом надалі не відображаються. Звертаю вашу увагу, що це в подальшому не буде впливати на пенсію. Бо деякі гадають, що вони можуть офіційно не працювати, вкласти депозит і надалі сподіватися на велику пенсію. На жаль, це міф. На сьогоднішній день банки сплачують без особово ці податки від імені клієнта, але від себе вони сплачують ці податки. Також, чи сам клієнт повинен вирішити, як йому вигідніше, конвертувати заощадження в гривні в долар або все ж таки в гривні. Наразі більшість експертів фінансових, і не секрет, планує, рекомендує перейти саме від гривні у валюту. Тому що, по-перше, це захист від інфляції. Наприклад, якщо сьогодні долар по 37, а вже, скажімо так, ближче так до осені, він вже може бути за 40. Тим паче на доларі виграти 3 гривні за 2-3 місяці – це вже відчутна різниця. І тим самим, звертаю вашу увагу, актуально для тих, хто за кордоном, він вже розраховується валютою, і в нього вже є валютна картка, тому що він отримує цей депозит на валютну свою картку, і ця валюта без зайвої конвертації буде доступна йому для витрат. Або покупки якихось товарів в закордонних інтернет-магазинах, і навіть якщо людина в Україні. Також звертаю вашу увагу, дуже таке питання актуальне наразі, що картковий курс валютний відрізняється від готівкового. Якщо людина, наприклад, за кордоном з гривневою карткою купує щось, розраховується там терміналом або навіть там на інтернет-магазині, то курс картковий, він вигідніший, ніж валютний. Тому що, наприклад, якщо навіть жінки зараз виїжджають за кордон, і чоловіки певних категорій можуть виїжджати за кордон, то краще виїжджати з карткою, розраховуватись за кордоном картку. І в інтернет-магазинах краще розраховуватися гривневою карткою, тому що курс конвертації ще приємний. Наприклад, як я раніше відповів, курс конвертації з мого власного досвіду з гривні в долар приблизно 37,8-38,5. Це дуже оптимально на сьогоднішній день. А готівковий курс, він тримається в районі 39 гривень. Угу. А які, власне, от є гарантії вкладів?
І чи всі банки є, от комерційні установи є в фонді гарантування вкладів? Давайте пояснимо, що це таке фонд гарантування вкладів. Фонд гарантування вкладів – це державна установа, яка згідно діючого законодавства, вона є таким посередником між клієнтом банку, який вкладає депозит, та самим банком. Наприклад, якщо якась прикра ситуація з банком трапляється, то частково компенсує це фонд гарантування державних вкладів, тому що банки все ж таки відраховують певні кошти до цих установ. І також ці установи регулюють банківську діяльність. Наприклад, що банк бере певну кількість депозитів, і він несе за них відповідальність. Для чого саме банк бере кошти у клієнтів, депозити? Ці кошти віддаються на кредитування. Наприклад, один клієнт дає депозит, кошти, щоб банк їх передав іншому клієнту у вигляді кредиту. І клієнт, який бере кредит, він сплачує певні відсотки. Ці відсотки йдуть на виплату депозитів і також на оплату податків, банківські супутні витрати – це і офіс, і відділення утримання, і заробітна плата працівників, і, розуміється, і прибуток. Кожна фінансова установа передбачає прибуток. І тому, все ж таки, якщо ви берете кредит, необхідно його гасити. Скажіть, будь ласка, які наразі взагалі вклади популярні? Найпопулярніші вклади, як раніше я вже описав, це короткотермінові, від місяця до 3 місяців. По-перше, це викликано нинішньою політичною та економічною ситуацією, і додатково деякі люди розглядають можливість відкриття вкладу на 14 днів. Є такі пропозиції зараз на ринку, але одразу звертаю вашу увагу, що це низька тарифна ставка, проте це можливість кошти, які, скажімо так, відклали на покупку через місяць, хоч якось примножити. Але звертаю вашу увагу, що все ж таки наразі депозити не відображають рівень інфляції. Також хотілося б сьогодні з вами запитати про кредити, власне. Як наразі почувають себе кредити і чи нараховують відсотки наразі попри війну у банки? Дійсно, дуже важливе питання, тому що все ж таки відсотки нараховуються. Дійсно, Національний банк України не відміняв нарахування відсотків за кредитами. Мається на увазі, це звичайні кредити за кредитними картками. Є певні лізинги, у підприємців є кредити на бізнес, також вони повинні сплачувати мінімальні місячні платежі. Звертаю вашу увагу, що дійсно на початку війни були певні обмеження, що банки йшли на зустріч клієнту, певний там місяць або два не нараховувались відсотки, проте клієнтів, на жаль, не звільнили від сплати щомісячних відсотків. Також деякі дивуються, чому я повинен сплачувати кошти навіть під час війни. Бувають різні ситуації. Безпосередньо, коли людина знаходиться в зоні бойових дій, це дійсно дуже складні умови, і навіть банківські працівники розуміють, що не завжди є можливість виїхати з ризикової зони. Тому це окрема ситуація. Коли людина, наприклад, знаходиться в безпечному місці або в Західній Україні, де спокійно функціонує економіка, є робочі місця, то там вже, вибачайте, це вже саме ситуація кожної окремої людини. І все ж таки рекомендую сплачувати ці мінімальні платежі, щоб заборгованість не накопичувалась і в майбутньому не було супутніх неприємних ситуацій. Крило, а куди взагалі скаржитися, якщо з фінансовою установою сталася якась прикра ситуація? По-перше, потрібно звернутися саме до тієї фінансової установи, з якою трапилась прикра ситуація. Це можна зробити через службу підтримки. Якщо це банк, то на кожній пластиковій картці є номер гарячої лінії. Також у кожної фінансової установи є офіційний сайт з розділами «Контакти». Це може бути телефонний дзвінок, наприклад, у чаті є месенджери з службою підтримки, якщо людина не може телефонувати або соромиться, або необхідно надіслати додаткові якісь знімки екранів, або записи відео, або запис розмови навіть зі співробітником. Також є електронні пошти. Це як перший такий захід. Надалі, якщо все ж таки якась проблема більш серйозна або пов'язана з нестандартною ситуацією, то можна звернутися до Національного банку України. На офіційному сайті є розділ «Контакти», куди можна скаржити саме на фінансові установи. Звертаю вашу увагу, що необхідно надати про себе повну інформацію під час звернення буде, саме прізвище, ім'я, по батькові, номер телефону. Додатково можуть запитати місце проживання, наприклад, щоб відповідь надіслати. Також можуть запитати ідентифікаційний номер для того, щоб все ж таки визначити певну особу, тому що прізвище, ім'я, по батькові однакових може бути багато. Додатково звертаю вашу увагу, що якщо дійсно якась ситуація трапилась,
то без паніки потрібно до цього відноситись, в житті все буває, тим паче зараз нерви всім потрібні, міцні. Якщо все ж таки там, як щось, скажімо так, нагоріло, ви завжди можете опублікувати якийсь пост в соцмережах. Але варто пам'ятати, що що публікується в соцмережах, залишається там назавжди. Зрозуміло. Наш ефірний час закінчується. Наостанок, все ж, привітання з Днем Прапору українців. Що хочеться вам сказати? Незалежність – це вибір свідомих людей. Україна переможе, все буде добре. Слава Україні! Героям слава! І смерть ворога! І нагадую, що в наших гостях був Кирило Черкашин, співробітник комерційного банку та громадський діяч. Говорили ми про те, що за яких умов зараз українці можуть купувати долари у банку. Телеканал «Відкритий», Анна Гравенчук, дякую, що нас дивилися.